До цього факта в Україні різко зросла кількість заражень коронавірусом. Підтверджено 525 нових випадків. Померло 23 людини. Остання інформація з Києва та регіонів. Одного військового поранено, ще 10 підірвались на вибуховому пристрої. Тривожна доба на передовій. Дивіться включення. Чергове послаблення карантину. На Донбасі запрацюють 2 пункти пропуску. Також відсьогодні відчиняються бази відпочинку та санаторії. Ми розкажемо, які правила. І МВФ затвердив для України програму «Стендбай» на 5 мільярдів доларів. Перший транш становить понад 2 мільярди. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти з середи. За минулу добу кількість нових хворих в Україні знову перевищила 500. У Центрі громадського здоров'я повідомили про 525 підтверджених випадків. Порівняно із попереднім днем кількість недужих зросла на 131 людину. Загалом інфікованих в Україні 28381. За минулу добу одужало 357 хворих, а від початку пандемії вилікувалося 12769. На жаль, 23 людини завчора померли, а за весь час епідемії 833 жертви. У сумному рейтингу за кількістю хворих лідирує Буковина. Там підтверджено 3757 випадків. На другому місці Київ – 3580 інфікованих. Третя Львівщина – 2289 недужих на COVID-19. Ну, а на Прикарпатті кількість виявлених випадків поволі зменшується. Водночас в інфекційній лікарні Івано-Франківська нині понад півсотні пацієнтів. Недужих приймають ще у 3 закладах міста. Лікарні Прикарпаття фінансово виснажені, бо гроші, які виділяє Національна служба охорони здоров'я, на лікування хворих на COVID-19 вистачає лише на 3 дні терапії. Пневмонія ж ускладнена, тривалість лікування щонайменше 14 днів. Тому пацієнти лікуються власним коштом. На один випадок лікування ковід передбачено 4 тисячі гривень, а тільки забезпечення антибіотиком якісним на 3 дні лікування вже вартує 3,5 тисячі, то ми розуміємо, що цих коштів абсолютно не вистачає. Послаблення карантину сьогодні зачепить лінію розмежування на Донбасі. Там запрацюють 2 пункти пропуску. Водночас ситуація на передовій залишається неспокійною. Російські наманці 16 разів обстріляли наші позиції. А напередодні бронеавтомобіль підірвався на вибуховому пристрої. Усі подробиці на цей ранок нам розповість Тетяна Наконечна. Доброго ранку, Петре. Мушу розпочати із сумної звістки. В Авдіївці підірвався автомобіль «Спартан». 10 бійців Нацгвардії зазнали мінно-вибухових поранень. Сталося це в районі Палацу культури Авдіївського коксохімічного заводу учора зранку, близько 9:30. Але повідомили про все лише увечері. Відомо, що цей автомобіль їхав останнім у колоні. Він був броньований. Саме це найімовірніше і врятувало життя бійців. Вони перебувають у лікарні в задовільному стані. Прокуратура Донеччини відкрила провадження за статтею «Теракт». Ми будемо упродовж дня з'ясовувати подробиці. Загалом на фронті від опівночі окупанти вже двічі обстріляли наших воїнів. Далік Павлополя вгатили зі 120-х мінометів, а біля хутора Вільного вели вогонь із гранатометів. Минулося без втрат цієї ночі, але за попередню добу маємо пораненого. У ворога втрати більші. Один убитий та четверо поранених. Не дивлячись на режим тиші, противник продовжує провокаційний вогонь по всій лінії розмежування. Зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, ручних протитанкових гранатометів. Активізувалися дії, які з їхньої техніки, тобто це автомобільна техніка, чується звук гусеничної техніки. І сьогодні відновлюють роботу контрольні пункти в'їзду-виїзду, але не всі, лише 2. Це КПВВ «Мар'їнка» на Донеччині для автомобільного сполучення та КПВВ «Станиця Луганська». Його можна перетнути лише пішки. Людей пропускатимуть із 11 до 14 години. Обов'язкова умова в'їзду на підконтрольну територію – це згода на двотижневу самоізоляцію. Виняток зроблять лише для абітурієнтів, які їдуть здавати ЗНО, та для осіб, що їх супроводжують. Петре.
З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. Від сьогодні дозволено починати роботу базам відпочинку у тих областях, де пом'якшений карантин. На Харківщині готові приймати відпочивальників лише 17 центрів відпочинку із майже 7 десятків. За рекомендаціями МОЗу, працівники туристичних баз мають бути у масках, щодня проходити температурний скринінг, а людей з ознаками респіраторної хвороби до роботи допускати не дозволено. В громадських вбиральнях мають бути одноразові рушники, антисептики і мило, столи в їдальні і шезлонги на пляжах повинні стояти на півметровій відстані. Туристи зобов'язані носити маски поза межами номера. Використання масок на пляжі теж воно, ну, якби не прописано цими тимчасовими рекомендаціями, але враховуючи, що це відкрите повітря, то, можливо, маски ці не використовувати. Наша кореспондентка з Харкова Тетяна Дуцяк вже перевіряє готовність баз відпочинку приймати гостей на Харківщині, тож дивіться подробиці у наступних випусках «Фактів». І черговий обвал будинку в Одесі. Вночі на Французькому бульварі впала частина чотириповерхового будинку з першого по четвертий поверхи. Кілька квартир опинились під завалами. На щастя, обійшлося без жертв. 25 мешканців будівлі евакуювали до прибуття надзвичайників. Одну людину госпіталізували через травму під час евакуації. Нині залишилася загроза повторного обвалу. На місці працюють рятувальники. Пандемія у світі триває. Заразилися понад 7 мільйонів 300 тисяч. Померли більше, ніж 413 тисяч. Вилікувалося набагато більше – 3 мільйони 600 тисяч людей. Тим часом експерти різних галузей проводять дослідження щодо наслідків. В ООН заявили, сотні мільйонів людей у світі через спалах коронавірусу незабаром можуть відчути нестачу продовольства. А медики підтверджують правильність політики карантину. Напередодні британські науковці заявили, що він врятував 3 мільйони життів в 11 європейських країнах. Нині американські дослідники підрахували у глобальних масштабах – це 530 мільйонів врятованих. Через карантин чистішим стало повітря, однак з'явився і новий вид забруднення довкілля. У глибинах Середземного моря виявили велику кількість використаних масок і рукавичок. Втім, світ поступово повертається до нормального життя. У Сполучених Штатах не лише відкривають магазини та підприємства. У Джорджії нині проходить праймеріз демократичної партії. Перед президентськими виборами до дільниць черги. А у Чехії відбулася перша після карантину акція протесту. Вийшли 1500 людей, невдоволених тим, як влада поводилася з приходом недуги. Претензії здебільшого економічні. Вимагають відставки прем'єра. Я тут, бо не згодна з тим, що прем'єр Бабіш бере субсидію в ЄС і не повідомляє про це громадянам. Я не згодна з тим, як уряд діє під час кризи. Наприклад, я шила маски, і ніхто не подякував. Натомість закупили маски в Китаю за завищеною ціною. На цвинтарі Гюстона поховали Джорджа Флойда, чия загибель під час арешту спричинила масові протести у всьому світі. Однак це не заспокоює ситуації. Протести не вчухають. Власники магазинів та інших будівель посилують охорону, залучають собак та огороджуються колючим дротом. З подробицями Оксана Лотоцька. Поховали Джорджа Флойда, чия загибель під час арешту спричинила масові протести у всьому світі. На цвинтар Г'юстона процесію проводжали тисячі людей. Відспівування у храмі було закритим, пройшло у присутності приблизно 500 запрошених. Тим часом протести проти поліцейської жорстокості та расизму не вщухають. В Америці, де ними минулого тижня прикривалися мародери, великі магазини посилили охорону. Тепер на варті не лише люди, але й собаки. Вітрини закрили ще й колючим дротом. Акції тривають і в інших країнах. Йдеться про ставлення, на яке ми звертали увагу світу з року в рік. Навіть більше, цілими поколіннями протягом століть. Це проблема не лише Америки. Вона також широко засіла й тут, у Швейцарії. Наявність систематичного расизму слід визнати і обговорити. Часом такі протести набувають місцевого колориту. Після антирасистських виступів у Британії в одному з лондонських районів нарешті демонтували пам'ятник Роберту Мілігану, великому работорговцю 18 століття. Під час протестів статую кілька разів обливали фарбою. Ми проходили повз цю статую роками, не знаючи історії, але варто лише поцікавитися, і виявляється, що цей чоловік був причетним до работоргівлі і заробив на ній величезні статки і спричинив фантастичні страждання, я думаю. Тим часом в Оксфорді тривають протести з вимогою демонтувати ще одну статую – символ імперіалізму. Цього разу йдеться про фігуру Сесіла Родса, британського політичного діяча та бізнесмена 19 століття, ініціатора британської колоніальної експансії у Південній Африці. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV».
Міжнародний валютний фонд схвалив кредит для України на суму 5 мільярдів доларів строком на 18 місяців. Перший транш надійде вже найближчими днями. До золотовалютних резервів це понад 2 мільярди. Решта грошей надходитимуть протягом півтора року. Нова програма МВФ – короткострокова підтримка у кризових ситуаціях. Це допоможе Україні впоратися з наслідками коронавірусної пандемії, а також зберегти досягнення в основних структурних реформах. Водночас МВФ трохи погіршив прогноз падіння ВВП України на цей рік – 8%. На прогноз Світового банку більш оптимістичний. За їхніми даними, зростання економіки України скоротиться на 3,5%. Наскільки сильним буде сповільнення, залежить від тривалості кризи в галузі охорони здоров'я, від запровадження давно очікуваних кардинальних реформ та фінансування нагальних внутрішніх і зовнішніх виплат країни. Втім, порівняно з глобальними цифрами, в Україні не такі вже й погані перспективи, адже експерти банку вважають, що падіння світової економіки цього року перевищить аж 5%. Сьогодні ж постійні представники країн-учасниць ЄС затвердять узгоджене раніше продовження санкцій проти Росії. Йдеться про обмеження, запроваджені у відповідь на загарбання Москвою українського Криму. Зокрема, вони передбачають заборону на інвестиції до окупованого півострова, ведення там туристичного бізнесу, експорт товарів і технологій, пов'язаних із транспортом, телекомунікаціями та енергетикою, а також імпорт до Євросоюзу товарів із Криму. Санкції продовжать ще на рік. Приховані намагання Росії монополізувати Арктику примушують сусідні країни полярного регіону і собі нарощувати там присутність. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розпорядився протягом наступних 10 років створити флот криголамів, які захищатимуть інтереси Вашингтона в Арктиці, а також в Антарктиді. Йдеться про щонайменше 3 нові важкі судна і підготовку до використання в регіоні криголамів середнього класу. Розмістити їх у крижаних районах на американських та міжнародних базах в Арктиці штати планують до 2029 року. Нагадаю, Росія активно розвиває свою присутність там, і, зокрема, через поклади нафти. Путін нещодавно оцінив їх у 30 трильйонів доларів. Нинішню конкуренцію Москви та Вашингтона в Арктиці вже називають загрозою початку нової холодної війни. Нагадаю, за міжнародним правом Північний полюс і прилеглий до нього регіон Північного льодовитого океану не належить жодній країні. 5 країн, які його оточують – Данія, Канада, Норвегія, Росія та США володіють правами лише на економічну зону біля своїх берегів, а решта території у розпорядженні агентства ООН. До створення криголамів ще не дійшов, а от човни за космічними технологіями та навіть з кращими характеристиками міцності і легкості. Миколаєвець, інженер-конструктор Євген Кулішов, виготовляє з композитних матеріалів спортивні і туристичні каяки преміального класу. Для цього йому довелося з нуля розробити технологію виробництва човна зі склопластику. Тепер це його власний секрет. Космічні технології для спортсменів і туристів. Миколаївський підприємець Євген Кулішов виробляє каяки зі склопластику. Технологія композиту не нова, за нею виготовляють літаки. Але у спортивному веслуванні на швидкість потрібна точність до міліметрів і грамів. В рибному слаломі лодка спитує максимальні нагрузки і повинна обладати мінімальною масою. Задача інженера-технолога – отримати легке зділі, жорстке. Прочне. За 3 роки інженер зробив для українських спортсменів понад сотню човнів і відпрацював свою модель каяка. Технологія ідеального склопластику – тепер його власний секрет. Укладаємо в определеній послідовності стеклоткань. Містами, де нам треба, укріпляємо. Ну, як, наприклад, ми бачимо тут, де буде сидіти гребець, усилено карбонкевларом. І потім це все заливається смолою і утверджується. На каяках Євгена Кулішова тренуються спортсмени у веслувальному центрі Дніпра. А тестувати човен на воді можуть усі охочі. Достатньо комфортне, удобне сидіння. Тобто при длительній греблі, там кілька годин, можна себе чувствувати достатньо комфортно. Лодка оборудована динамічними педалями, упорами. В зависимості від росту чоловіка, длини ног. Каякінг в Україні дуже популярний, тож Євген сконструював та виробляє спортсменам каяк для грибного слалому, а туристам – морську модель катана. Каяк – це, мабуть, сродні велосипеду. Тобто ти можеш, у нього низька осадка, ти можеш підійти практично в будь-яке місце. У Миколаєві прогулянки на воді – популярний відпочинок вихідного дня. На цьому каякі будуть максимум удовольствия. На ньому проще грести, він легше йде проти вітру, він добре тримає волну, в ньому достатньо комфортно, плюс якщо це якась буде
небольшая экспедиция, типа мини-похода какого-то. Достаточно много места в гермоотсеках для размещения вещей. Попит на українські човни зі склопластику зростає. Замовлення у Євгена розписані до кінця року. І не дивно, якість наближується до преміальних закордонних аналогів, а ціна удвічі нижча. Олена Горячева, Даніл Сліж, Христина Венгеліускай та Денис Сінегін. Факти ICTV. Підтримка бізнесу для відновлення після карантину у Маріуполі. Підприємцям, які припинили роботу через карантин, дали податкові канікули до 1 вересня. Так вирішили депутати міськради. Від податків звільнили понад 2,5 тисячі підприємців. Передусім, це платники єдиного податку, які справно робили соціальні внески та не мають заборгованості перед бюджетом. Також у планах місцевої влади звільнити підприємців від плати оренди комунальної власності на час обмежений. Налоговые льготы в первую очередь дадут возможность сэкономленные средства направить в оборот свой бизнес, таким образом помогая ему в данный период времени. Почав виверження вулкан Сангай, розташований в Еквадорі. 16 розташованих неподалік населених пунктів засипало попелом. Найбільше з них – місто Гуаякіль, де живе понад 2 мільйони людей. Для місцевих виверження стало додатковим випробуванням. Країна лише тепер почала потроху вибиратися з епідемії коронавірусу. Влада закликала людей носити маски та одяг, що максимально закриває тіло. У двох містечках заборонили рух транспорту, щоб він не здіймав у повітря осілий попіл. Повідомлень про постраждалих поки не надходило, евакуацію не оголошено. Єдина надія на небайдужих у трирічної Ані Глинник з Черкащини. У маленької дівчинки рідкісне генетичне захворювання Баттена. Це вроджене порушення, і з часом дитина повністю втрачає зір, перестає ходити, з'являються неконтрольовані судоми. Беруться допомогти дівчинці в італійській клініці в Римі, і лікування сповільнить хворобу. Але це коштує захмарних для родини грошей – 54 тисячі євро на рік. Щоб потрапити на лікування, вже сьогодні треба внести третину суми. Батьки благають про допомогу, адже дитина гасне на очах. Якщо ви можете, бодай гривнею допомогти, реквізити маминої картки бачите на екрані. Історія успіху Анджеліни Джолі і останні спортивні події. Все після огляду українських видань. Ситуація навколо Азовського моря залишається досить складною, адже росіяни відчувають себе повноцінними його господарями. Однак українські торгівельні кораблі почали майже без перешкод проходити через Керченську протоку. Звісно, не без затримок. Тим часом ми, схоже, відмовились від ідеї перетину протоки на військових судах. З чим це пов'язано? Можливо, Києву варто всерйоз задуматися про будівництво штучного каналу через Перекопський перешийок? У цьому докладно розбиралась газета «Факти». Лисі Карпати на знімках виглядають моторошно. Україна стрімко втрачає свої зелені легені. Загальна площа українського лісу – майже 10 мільйонів гектарів, а карпатські масиви – понад 2 мільйони гектарів. Це п'ята частина. Активісти-екозахисники твердять, що карпатські ліси знищують і прикриваються документами на вирубування сухостою. Натомість лісівники переконують – високогірним лісам потрібна санітарна вирубка. Де ж правда? Намагалася розібратися «Комсомольська правда» в Україні. Оксана Ткачова, «Факти», ICTV. Виставка самого Сальвадора Далі у Києві. Та ще й безкоштовно. Від сьогодні у столичному центрі «Золотое січення» відкривається експозиція гравюр Сальвадора Далі. Далі виготовляв їх на камені і потім переносив на папір. Сюрреалістична серія робіт ілюструє вади та гріхи людей. Називається «Пустотливі сни Пантагрюеля». Це оригінальні графічні роботи 1973 року, підписані і пронумеровані особисто Сальвадором Далі. Досі гравюри зберігалися в особистій колекції одного українця. Тепер він її продає і перед цим згодився показати роботи безкоштовно. Виставка працюватиме до 26 червня. Відвідати її зможуть усі охочі. Проте через карантин у залі можуть одночасно перебувати не більше, ніж 12 людей, а також обов'язкова маска. Якщо людина професіонал і дуже гарно знається в графіці, то тут можна навіть на око відрізнити, що це оригінальні роботи. Їх дуже мало у світі взагалі. Якщо, може, є якийсь меценат, який може дозволити купити і подарувати музею, це ми будемо тільки йти йому на зустріч.